Ще один кістяк знайшли археологи на місці розкопок на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Таким чином, загальна кількість поховань, знайдених тут, сягнула 20. Практично вже майже на саме завершення проведення археологічних досліджень у старому замку було ще знайдено одне поховання, кістяк чоловіка. Таким чином, загальна чисельність знайдених поховань досягла майже до 20, що знову ж таки переконувало нас свідчить про наявність некрополя цвинтаря, який розташовувався біля церкви, яку ми, починаючи з другої половини 14 століття, знаємо як Покровську церкву. Наявність цілого некрополя, який відноситься до давньоруського часу, до 13 століття, чергово підтверджує версію про існування давньоруського Кам'янця. Всі знайдені кістяки будуть відправлені в інститут археології на дослідження антропологам, які відповідно зможуть встановити точний вік, захворювання, причину смерті, антропологічний тип та інші дані, які можна буде визначити за скелетами. Нагадаю, археологічні дослідження на території фортеці тривали з 29 травня. Археологи працювали на місці розташування Покровської церкви та костелу Святого Станіслава, говорить Ігор Старенький. Роботи практично підійшли вже до фінального завершення. Або завтра, або в понеділок буде проведено засипання розкопів. Однак роботи будуть ще продовжені також, можливо, ще під кінець цього сезону, можливо, вже у наступному сезоні польовому. Продовжено подальше дослідження залишків Покровської церкви з метою повного розкриття фундаментів, які збереглися.